цих шафах скляних експонати найдавніших часів стеренів нашої теребовлі. Це часи енеоліту, кам'яна доба, бронзова доба, період шнурової кераміки. На першому поверсі в нас задумано три зали. Це от перший зал, в якому ми зараз є, це теребовля кам'яна. Другий зал вже княжі часи теребовлі, теребовля княжа. І третій зал теребовля магдебурська. В одній з кімнат музею на стіні зобразили історію міста. Намалювала її випускниця місцевого коледжу культури і мистецтв Христина Гайдан, розповідає Ярослав Ярошевський. На цій картині зображено основні такі пам'ятки теребовлі. По центру Трипільська баба, також князь Василько. В нижній частині по боках зображено різноманітний посуд, глечики. В тій частині різноманітний інструмент, інвентар, яким користувалися українці в давні часи. На другому поверсі музею – роботи майстра Остапа Пасіки. Це, каже Ярослав Ярошевський, дереворити – гравюри по дереву. На них зображені як історичні події, так і карикатури. Також у кімнаті дерево висотою майже 5 метрів. Його з бетону виготовив майстер Старобовлянщини Олег Котик. У коридорі музею – експонати на тему бджолярства. Такі символічні полочки у вигляді бджолиних сот, на яких ми плануємо поскладати там і баночки з медом, і наповнити їх цікавою інформацією, де зображення бджоли використовувалося. Ось ця монета 10 ери Норвегії 50-60-х років 20-го століття. Хоч це і північна країна, але бджільництво поширене і там. А в підвалі музею облаштували майстерню, де проводитимуть майстер-класи. Розпис порцеляни, виготовлення гіпсових замків теребовлянських. Також в нас є гончарний круг і піч для випалювання глиняних виробів. Є глина і можемо проводити майстер-класи по гончарству. Ідея створення музею виникла в 2017 році, каже Ярослав Ярошевський. Написали кілька проєктів, виграли грант від програми «Добре» і отримали значну частину коштів з цього проєкту. Також було дофінансування міської ради. І іншим проєктом був грант від Українського культурного фонду. Загальна вартість облаштування та ремонту музею – понад 4 мільйони гривень, каже Ярослав Ярошевський. Відкрити його планують за 2 місяці. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.